Інформація про скасування рейсів до Туреччини з Рівненського аеропорта на сайті туроператора JoinUp з'явилася 11 липня. Це, на жаль, вимушений крок для того, щоб зменшити навантаження на наші компанії авіаперевізники, які, на жаль, в зв'язку з високою інтенсивністю літнього сезону дуже часто не витримують цього навантаження, і це призводить до значних затримок рейсів. Туристам буде запропоновано можливість пересісти на найближчі рейси з іншого міста або повернути 100% коштів, які були виплачені за цю турпотівку. Офіційного ж повідомлення від туроператора директор Рівненського аеропорту ще не отримав. Ми знаємо цю інформацію чисто із джерел комп'ютеру, Фейсбуку, те, що є. Як такої інформації в нас не було від Анди самої, тому що ми договір заключаємо з перевізником. По крайній мірі, я знаю, що 19 числа у нас рейс буде. І так само продаються квитки, і він грузиться. Компанії JoinUp пояснили, рейси до Туреччини скорочуються поступово. Повністю чартерна програма до Анталії з Рівного та ще 6 міст України має закритися до 26 липня. Нагадаємо, офіційно туристичний сезон у міжнародному аеропорті Рівне відкрили 3 травня. Ходили по турагентствах, нам пропонували варіанти з Києвом і Львовом, а в одному запропонували Рівне. Різниця – $100, а також безкоштовний трансфер із Бреста. Квиток за дорослого і дитину – $500. Це дешево. Польоти до Туреччини здійснювали 2 туроператори – JoinUp та TPG. У травні літаки з Рівного до Анталії вирушали 4 рази на тиждень. Рейси до Туреччини з Рівненського литовища туроператор TPG відмінив 15 червня. Тепер не літатиме і JoinUp. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.